Топи – це ті самі, що кожного дня сидять. Кожного дня одні ті самі люди. Оксана, Юра, Вова, Нікусик, Марічка, Алекс, Ангеліна, Макс. Ого, Вікусь, молодець. Хто забрав Віку, пишемо готово. Підписались на Віку, на 5 топів написали готово, отримали закріп. Бумчики, а, хто там? Юро, дякую тобі дуже гарно. Три, дякую за підтримочку. Три теж на чатком підписати. Дякую дуже гарно. Три, спасібочки. Там два боксика, Алтієва теж забирайте себе, друзі. Хто хоче, виставляйте слідом свої скриньки. Скриньки у нас пусто монетчик. Анастейшу також дружимо, кружимо. Боже, мене так горло болить. Крій, дякую дуже гарно. Вікусіка теж дружимо, Ростислава забираємо. Хто забрав Юру, пишете готово. Без Юри жоден закріп не піде. Він нас на першому місці. Тому хто забрав топа номер 1 Юрчика, топ 2 Алтієва, топ 3 Вову, топ 4 Едуарда і топчика номер 5 Пошапа, пишете в чатку готово 5. На закріп ідуть тільки ті, хто мають оранжеві сердечка біля Ніку. Тобто, якщо ви пишете готово, біля вашого Ніку немає оранжевого сердечка, на жаль, закріпляти не буде. Там 3 хвилинки 27 секундочок до відкриття боксика. Від токсичного хлопчика боксик. Забирайте його до себе, друзі. У нього така гарна цифра. 9966. Оксанка, дякую дуже гарно. Оксанко, дружимо. Ігоря, забирайте з себе, друзі. Олежик, дякую за підтримку. Хто забрав ламп, пишемо в чатку готово. Забрали попередній закріп, 5 топів написали готово. Без попереднього закріпу наступного закріплення не буде. Вадим, дякую гарно. Анечку, забираємо. Так, Олечка, глянемо тебе. Має бути попереднє закріплення, 5 наших топчиків дарувальник бокса. Обов'язково дарувальника бокса забирайте. Токсичний хлоп постарався, так постарався. Так, є Глоу ламп, Вікуся, Едуардо, Вова, Нікуся, Марічка, Ангеліна, Макс, Пуша, Палтіїв, Катя, вообще молодець. Хто забрав Олю, пишемо готово. Забрали Олю, 5 топів написали готово, отримали закріп. Без Олі закріп не буде. Народ, я нагадую, закріпи безкоштовні. Щоб отримати закріп, вам треба підписатись на Олю на 5 наших топчиків. Три, дякую дуже гарно. Там 100 монеточок від токсичного хлопа. Я буду йти перевіряти підписки. Я даю хвилинку підписатись на скриню, хвилин 3-6 до відкриття бокса. Я вимикаю аккаунт, який не має підписки. Ви не підписуєтесь на закріпи. Народ, якщо на закріп ще, о, все, є, пішла підписка. А що мені не показує? Що мені нічого не показує? Боже, мене так спина болить, капець. Сашка, дякую дуже гарно. Сашко, до себе, друзі. Крапушки, дружимо. Всіх активних на чату підписуємо. Так, Вероніка, давай глянемо тебе. Має бути підписка на попереднє закріплення на 5 топчиків. Є Оля, Нік, Алекс, Пошап, токсичний хлоп, Вова, Алтіїв. А де Вова? А де цей? Одну секундочку. А де топчик номер 1? Не бачу топа номер 1. Ви не забрали мені Юру. Ні, без Юри закріп робити не буде. Народ, у вас є 5 топчиків. 5. Топ 1 Юра, топ 2 Вова, топ 3 Пушап. 3 топа вже лишилися. Круто. 3, дякую, гарно. 3 також забирайте себе, друзяшки. Всіх активних на чатам підписуємо. Ірина, давай гляну тебе. Має бути попереднє закріплення. Топ 1, топ 2, 3. 3 топчика у нас є. І дарувальник бокса. Я йду перевіряти підписки на скриню. Ще 10 секундочок. Я якраз перевірю дівчинку і тут дивиться ваші підписки. Бусінс 3, дякую дуже гарно. Дивимося, має бути підписка. Є Лам, Пушап, Едуардо, а решта топчики. А де решта топів? А чого ви мене обманюєте? Ви, до речі, вчора у нас теж були на закріпленні. І... А де ваші підписки? Дякую, гарно. Крій, дякую за підтримочку. Дивіться, якщо ви будете обманювати, просто буду блокувати з ефіру. Оксанку, дружимо, кружимо. Всіх активних на чату підписуємо. Йомаю, дякую. Пушап, спасибі. Пушап, тепле на другому місці. Хвилинка лишається до відкриття бокса. Дружимо, скриньку. Дякую, крій, спасібочки. Дякую за підтримочку. Сердечко забираємо. Дошуньку, дружимо, кружимо. Всіх активників підписуємо. Три, дякую. Виставляйте боксик на 3 хвилинки, хто має можливість. Та монетчик на 3 хвилини. Все, я вимикаю аккаунт, які не мають підписок на скриню. 300 людей онлайн, а підписується скільки? Мало людей підписується, тоді блокуємо. Аріана, є підписка? Аріана, має бути підписка на скриню, підписка на топі. Нема підписки. Аріана йде до блоку. Вимкнути, заблокувати. Поїхали далі. Фрост GG, є підписка на скриню? Є підписка. Поїхали далі. Діма Кацман, має бути, є підписка. Поїхали далі. Олександр, має бути підписка? Є. Має сердечко. Анюта, дякую. Гарно. Ті, хто мають сердечка, я навіть не перевіряю наявність підписки. Танюша, є підписка? Таня, є підписка. Володя, є підписка. Поїхала далі. Любаша, дякую, гарно. Тут немає підписки. Раз, вимкнути, заблокувати, людина пішла до блоку. Михайло, є підписка? Михайло має сердечко. Оскар, є підписка? Оскар має сердечко. Супер. Любаша, дякую, гарно. Дашко, дружимо. Всіх активних підписуємо. Від токсичного хлопа для вас бокси. Хто хоче, на 3 хвилинки вставляйте наступну скриню. Хто хоче отримати закріп, забираєте топ 1 Юру, топ 2 Пушап, топ 3 Вову, пишіть в чатку, готово 3, я виставляю вас на закріплення. Готово три, або забрав три топа і тому подібне. Любаша, дякую дуже гарно. Любашко, дружимо. Пані Бетон, у вас закриті підписки. Відкрийте підписки, напишете Олі, я відкрию підписки, я вас буду закріпляти. То ви завжди пишете готово, насправді у вас закриті підписки. Я закріпляти не буду. Так, дякую гарно. Юлечко, зараз гляну. Юля, має бути підписки на три топа. Три людини забрали, написали готово, отримала закріп. Хто хоче, виставляйте боксик. Сердечко, дякую дуже гарно. Любафенько, спасібочки. Олежика, кружимо, дружимо. Так, є. Верніка, Оля, Оксана. О, тут є підписки. Юрчик, забирайте Юлю. Хто забрав Юлю, пишемо готово. Забрали Юлю, три топа, написали готово, отримала закріп на чатку.
Без попереднього закріпу наступного закріплення не буде. Готово пишуть тільки учасники команди. Ще 4 підписки на Юлі, я відкріпляю Юлю, закріпляю когось з вас. Народ, ну я зараз просто перестану ставити бокси і перестану робити закріплення. У вас 425 людей онлайн. Зараз ставить тільки 5 людей. 5 людей з допомогою з лайками. Я 6. Дуже мало людей зараз роблять лайки. Нам треба зробити 100к. Кирило, дякую, дуже гарно. Кирило також по верчатам забираємо. Всіх активних начатком підписуємо. Робіть, будь ласка, репости. Я вас дуже прошу, бо якщо не буде репостів, нічого не буде. Репости, лайки – це дуже важливо. Це безкоштовні функції, безкоштовненькі. Дрова Маквін, дякую, дуже гарно. Давайте ще тоді пончики закріпимо. Ви закріпи не забрали. Тапаємо 100 лайків, я починаю робити закріплення. 100 лайків, я знову йду робити закріплення. Бо я бачу, що ви тільки що закріплення не забрали. Андрей, дякую, дуже гарно. Дякую за підтримку. Аманду забираю до себе, друзі. Топчик номер 1 – наш Юрчик. Топчик номер 2 – Пушап. Два топа у нас лишилось. Народ, за 2 топи ви тупо отримуєте закріп начатком, і на вас іде підписка плюс 10 людей. 100 лайків, я продовжую знову робити закріплення. Або хтось закине бокси, тоді знову продовжу. Бо я бачу, що нічого не виходить. Писав, дякую, гарно. 99-й. Дешунько, спасібочки. Кирило також начатком дружимо. Ура, ми знову в рейтингу. Ми знову потрапили у рейтинг. Прикольно. Українець, дякую, гарно. Оксанку дружимо. Виставляйте бокси. 100 маленьких на 50 людей на 3 хвилинки. Не на 3, вибачте. На 4 або на 5 хвилинчик. Тапайте 100к, я продовжую робити закріплення. А якщо хтось закине зараз бокси, зразу починаю робити закріпи. Олександрина, дякую, гарно. Іринку заберемо. Скриню у нас дешеві, по 100 монет. Боже, 100 монет там на 50 людей на 4 хвилини заклавився. Оля, Речі Польща, дякую. Просто у нас були недавно скрині по 500 монет. Я спеціально залишила цей акаунтик. О, там буде боксик. Ай-яй-яй, наступна скриня 120 монечок від Юри. Народ, від топа номер 1 там стоїть така скриня, яку бачать не всі. Будь ласка, мені треба, щоб ви зараз проголосували. Веселий смайлик, ви бачите 2 скрині, сумний смайлик, бачите 1 скриню. Швиденько голосуємо. Веселий смайлик, 2 скрині, сумний смайлик, 1 скриню бачимо. Ось тут внизу пише проголосувати, будь ласка, швидесенько. Щоб я бачила, скільки людей зараз бачить боксик. Золотий треба було поставити звичайну скриню. Тоді усі 300 людей бачили скриню. Зараз не всі бачать боксики. Веселий смайлик, ви бачите 2 скрині. Сумний смайлик, ви бачите тільки 1 скриню. Будь ласка, проголосуйте, щоб ми бачили, скільки людей зараз бачить боксик. Наступна скриня буде від топа номер 1. Ось, якщо ви бачите 2 скрині, то ви вже зараз можете підписатись на топа номер 1, від нього скрині на 120 монетчик. Тут скриню бачать не всі. Одні кажуть, що треба підписатись на дорубальника і вийти з ефіру, зайти з нами, і вам появиться скриня. Другий каже, що воно залежить від регіону. Ну я не знаю. Веселий смайлик, бачите скрині, сумний смайлик не бачите. Якщо ви бачите скриню, вам дуже пощастило. Там дуже гарна скриня. Там 120 монетчик на 80 людей. Вас 339, половина з вас не бачить тої скрині, тому дуже легко буде витягти монетки. Все, хто забрав топа номер